і хочемо побачити його вдома, і щоб він заходив сюди і показував свій результат ось тут. Тут його місце. Андрій, тренер військового, розповідає, важко усвідомити, що його вихованець, чемпіон України зі змішаних єдиноборств, майстер спорту Володимир, зараз у російському полоні. Вова прийшов до мене, будучи вже спортсменом з карате. Він прийшов до мене десь рік, це був 15-й, і за цей час він дуже показав себе дуже хорошим бійцем, хорошим товаришем. З початком повномасштабної війни чоловік стримував ворога на сході країни. З тих пір спілкувалися лише в месенджерах, розповідає дружина Анастасія. Коли я не спитаю, ну як там, все добре, не переживай, все буде добре, я скоро повернусь, чекай. А 14 травня він не вийшов на зв'язок. І 14 травня, близько 11 ночі, написав мені його побратим, що Вова, скоріш за всього, у полоні. Далі жінка почала шукати підтвердження інформації і знайшла на російських пропагандистських ресурсах відео, де Володимир говорить, що здається в полон, а також відповідну новину. Каже, з червня жодних вістей про чоловіка. Ми з дівчатками об'єдналися, з дівчатками 79-ї штурмової бригади наших хлопців. Ми писали лист до президента Турції, до Ердогана. Ми писали лист до принца Саудовської Аравії. Ми писали лист до ООН, до Папи Римського. І, на жаль, ще ніякого відповіду не отримали. Також поки не дали результатів і звернення в різні українські інстанції щодо повернення чоловіка з полону, зокрема в ГУР СБУ та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Пара в шлюбі вже 5 років, мають 2 дітей. Задля безпеки Анастасія на початку березня виїхала з ними до Польщі і повернулася в Миколаїв вже наприкінці листопада. Синочок питає, чи тато не забув, чому він так довго не дзвонить. І то просто найболючіше для мене. Рідні та близькі Володимира чекають на його повернення та просять усіх небайдужих посприяти цьому. Зокрема, сподіваються, що буде втілена пропозиція президента України Володимира Зеленського обміняти всіх на всіх. Хоча й країна-агресор офіційно не підтверджує перебування військового в полоні. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.